Молодецькому дитячому будинку департаментом освіти і Анатолієм Володимировичем це питання закрито. Ми теж вносили свої пропозиції. Сьогодні йде реєстрація уже нового статуту дитячого будинку. А ми ж домовлялися на робочій групі його також розглянути. По дитячому будинку ні, я не знаю. По дитячому будинку не домовлялися. Це реєстрація статуту дитячого будинку. Відбувається в рамках виконання цього рішення. Галина Богдановна, можете сказати, тому